У нас в місті Дружківка сьогодні пролунали три вибухи, один з яких потрапив біля житлового будинку. Як ви можете бачити, ось такі ось руйнування. Лягла прямо поруч біля будинку. Друга ракета потрапила у будинок критичної інфраструктури, третя у парк. Молодий парк по вулиці Паризької комуни. Ось такі ось руйнування, поруч житлових будинків та людей не було. Вы здесь были, да, когда? Нет, на подходе. Вот меня что-то держало. Вот шел, блин, и вот что-то, не знаю, вот что-то остановился. То надо было ведомостя позаполнять. Задержался, только дошел вот до школы. Я так прыгаю. И мне звонит сват, говорит, прилетело прямо по твой подъезд. Вот пробежал, не балконом, на кухне, все, окно вылетело. Так, ладно. О 17.00 до ВП номер 1 міста Дружківка надійшло повідомлення про масований обстріл центральної частини міста. По виїзду було встановлено декілька прильотів до цивільного будинку та до цивільної інфраструктури. Було пошкоджено три будинки поки що. Наразі є цивільна особа, яка постраждала, їй не було надано медичну допомогу. Збираються докази відповідно до чинного законодавства України щодо воєнних злочинів з боку РФ.